Я зараз перебуваю з 2014 року не в Донецьку, а в Запоріжжі місті. Це є 20 кілометрів до фронту, правда, 25-30. Ну, обстрілюють нас кожного дня. Кожного дня ракети і летять, і тривога, і тому подібне. Більше Київ. Більше Київ обстрілюють. Я є владика Степан Меньок, екзарх Донецький. Свячений я в 2002 році і введений у владу в Донецьку, а тоді ще був Донецько-Харківський екзархат. Це була вся Східня Україна, 7 областей. А в 2014 році Донецько-Харківський екзархат розділили на 2 екзархати – Харківський і Донецький. В Донецький екзархат війшло 4 області – Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, а в Харківський екзархат – Харківська, Сумська і Полтавська. І з 2014 року, коли почалася окупація нашого екзархату, я тоді якраз був на відпустці в Зарваниці, Марійське відпустове місто. Коли я повертався поїздом назад в Донецьк, мені подзвонили, що в мій дім вже війшли оці революціонери в лапках. І поїзд вже не йшов в Донецьк, я вийшов в Дніпрі. Так от, як я мав, що на собі, це все я мав, решта в мене там в хаті все пограбували. Все моє забрали повністю, машину мою забрали, автомобіль забрали. Я вже не в'їжджав. І в 2014 році я вже взагалі не міг в'їхати в місто Донецьк. Не міг. Навіть коли приїхав Гуджероті, Нунцій і владика Ян Собіло з Запоріжжя, мене хотіли взяти разом, щоб я поїхав, то мені влада місцева заборонила. Я не міг в'їхати. Але наші отці в Донецькому екзархаті працювали, навіть служили в Донецьку самому. І ми, мимо того, там, де не були окуповані території, ми служили. Проблема сталася, коли почалася вже війна, 2023 року, в лютому. Пішла окупація південної частини України, Бердянськ, Приморськ, Мелітополь, Снігурівка. І якраз в листопаді місяці арештували 2 отців, що вже владика Микола розказував, отця Івана Левицького і Богдана Гелету. Їх просто забрали, їм інкримінують, що вони є терористи. Їм підкинули 2 пістолети, зерну якусь вибухову речовину. То цікаво зроблено. Я дивився, от похорон є Ігоря Козловського, такого професора. Йому те саме інкримінували. І він 2 роки сидів, поки його витягнули. 2 роки сидів у них в в'язниці. І що цікаво є, що одна група приносить це вкладе, а друга група, яка приїжджає, вона може навіть і не знати, що хто робив це. Тільки роблять обшук. І після обшуку заходять. І кличуть понятих, сусідів, щоб вони були свідками. Ось, що вони знайшли. І починається тоді судове слідство. Вони довший час були в Бердянську. На даний час фактично їх вивезли в Росію. Таке свідчення є. Наших отців з Мелітополя 3 депортували. Із Орлова теж депортували. Там богослужіння не ведеться. Ну, але ми підняли це питання буквально на цілий світ. Всі знають, що вони є арештовані. І тепер, коли був синод, я спеціально дав папі лист. І папа знає про них. Навіть знає, що отець Богдан Гелета хворий на цукровий діабет. Звернення вони роблять. І був якраз Пароліні, секретар. Я так само йому це передав. У Джероті був, так само передав лист. А потім прийшов ще посол, він сказав, що на рівні послів вони розмовляють на цю тему. Як воно це кінчиться і яким способом, ми не знаємо. У мене проблема була та, що я не знав, чи вони взагалі живі. Живуть вони, чи взагалі де вони є. Ну, якщо вони вже живі, слава Богу. Але може бути якийсь судовий процес в Росії, і їх можуть тоді депортувати, і навіть, як вони сказали, італійці можуть їх в Італію депортувати. Тільки головне, щоб вони повернулися назад. Ну, молимося, ціла церква за них молиться, ціла церква переживає. Я сам скільки служб Божих, святих відправляв їх намірені. Ми надіємося, що Бог якось може збереже їх. А фактично це вже є ісповідники віри. Ісповідники, не мученики, а вже є ісповідники віри. Той, який відсидів і живий вернувся, він є ісповідник віри. Ну, вся наша надія на милосердя Боже.
Оце я якраз їм розкажу, що церква знає про них, церква про них знає, пам'ятає. Я не думав, що хто, навіть ми мали на аудієнції в папи, мене здивувало, коли сказали, що я хочу там поговорити, і йому подарували папі особисті речі Івана Левицького, хрест місійний, там ще деякі Вервицю. Він каже, я знаю, я дав лист, я знаю, що він, і Богдан Галета хворий на цукровий діабет, я ще свій лист додав тоді. І потішу тих людей, особливо родичів. Дуже вони за них переживають. Що вони вже до мене не говорили і не робили, що ми якось їхали. Якби я мав можливість поїхати туди, я б поїхав. Але то все закрита границя повністю. Ми надіємося, я не буду ще говорити, що територія звільниться, в якійсь мірі може щось зміниться ситуація тоді. Я маю надію, що я ще повернуся в Донецьк. Я маю надію, що я повернуся в Донецьк. І питають мене, а що будете говорити на першій службі Божій? Я сказав, перша проповідь, я буду плакати з людьми. Просто плакати, а там говорити неможливо буде. То буде така велика радість для того. І може Бог це зробить.